Це приблизно півроку тому у мене пограбували квартиру, і я викликала поліцію, причому я повідомила, що я народний депутат, так я проживала на першому поверсі, залізли до мене через вікно, поліція там приїхала за 40 хвилин, експерти всі відбитки пальців зняли, все зробили. Наступний день мене викликали для того, щоб я ще раз вкотре дала там чергові показання, але, на жаль, і пообіцяли передзвонити. Це було півроку тому. Навіть не дзвонили. Я народний депутат, розуміючи про те, що мене пограбували, і грабіжники, скоріш за все, знали, що я народний депутат. Тобто ніхто нічого не розслідував. У мене питання, на яку справедливість, взагалі на що може розраховувати звичайний громадянин, так, якого пограбували? Да, я думаю, зараз більшість наших зрителей сидіти і думають, ну якщо їй народному депутату не допомогли, це є проблема. То куди вже нам? Це є дуже велика проблема. Я би реформу поліції поділила на дві частини. Перша частина – це патрульні, які гарно виглядають, які дійсно внушають довіру суспільству, які йдуть, і людина відчуває себе десь там більш-менш безпечно, їй приємно, в неї немає такої недовіри і такої відрази від поліції, так, як було від нової патрульної поліції до сих пор високе. Як було від міліції після Революції Гідності. Mm-hmm. Але питання в стратегічних і системних змінах. Наскільки збільшилися показники по розкриваності злочинів? Ні, вони зменшилися. Показники, навпаки, збільшилися по нерозкриваності злочинів, так? Наскільки стало ефективніше працювати? Наскільки МВС в цілому, як структура реформувалася? Ми бачимо купу людей, яких зараз намагаються видірнути, так, і притягати там до відповідальності там за сепаратизм, які були пов'язані з Беркутом, які були пов'язані в тому числі з розгоном Майдану. Це є проблема. І я гадаю, що сьогодні не варто святкувати рік реформи поліції. Варто говорити про те, що реформа тільки почалася, і нам потрібно працювати над її досконаленням.